не віддали. Рішення нема про півтора гектара. Рішення нема рішення про півтора гектара. Перше, 26 квітня на сесії було рішення. Дано дозвіл на складання. Фірма, яка це придбала. Придбала приміщення за аукціоном за скільки? За 6 мільйонів там з копійками. Вона придбала. Якщо вона хоче далі ту землю придбати, інший хоче, то інший купить. Як якщо ви віддали вже на складання цих? Якщо ви вже віддали, а не можна виділити землю, під якою немає споруд. Але я вважаю, що ця промислова зона може бути розглядатися як будівництво житла. Сьогодні ми заставляємо розробляти ДПТ, розробляти ще одне. По цій території я обов'язково проведу громадські слухання, там, на території, я це обіцяю. Наступного тижня або через тиждень, я ще не знаю, по своїх поїздках. І правильно. І так само вважаю, що промприлад – це теж правильне рішення. Є процедура, прописана закон. Спочатку громадські слухання, громадських слухань не було. Ні одних. Гайдар це підтверджує. Гайдар сам підтверджує. Олексій Петрович, дай протокол, де він підписав. Не підписав. Ні. А по-чесному. А рішення сесії за минулий рік підписано Анушкєвичем, так? І підписано Гайдаром. Рішення сесії зараз буде. Зараз буде. Рішення провини зараз. Документ буде зараз. Громадські слухання. Вже. Сонечко, вже зараз буде. Зараз буде. Зараз рішення буде. З підписами Гайдара. Відбувалися громадські. Це не моя проблема, що то були. Не було. Та є протоколи. Та нема протоколів. Вони без підписів. Ти розумієш, підроблені. Це перші. А другі, які ти говориш, харчосмакова фабрика, то працівники харчосмакової фабрики кажуть, що не було. Їх зібрали в понеділок. Підтверджують. Ну люди говорять. Їх зібрали в понеділок і сказали їм в понеділок, позавчора, бо цей понеділок, і сказали їм, що тіпа у них були слухання і що у них тут поруч буде забудовець. А ти в газеті «Репортер» розказуєш про два громадських слухання, бо ще не було ні одних. Розказую, Руслан Романович, не було ні одних. Якщо ти читала в «Репортері», то сказав, що ми обов'язково ще проведемо ще одні громадські слухання. Спочатку проводити слухання, а потім виносити на сесію. Не говори. Я зараз говорю про вашу забудову, конкретно Свободівську, яка йде з усіма підряд порушеннями. Тобто про громадські слухання я тобі сказала два. Я тобі ще раз. А тепер я тобі скажу. Таня, якщо би там були порушення, в мене така типа звернень СБУ, прокуратури чи вирішення. Якщо би там було хоча б малесеньке порушення, то я би думаю, що сьогодні були б кримінальні справи відкриті і задоволені їх би відкрила влада, яка сьогодні теж стимулює ці процеси. Вони були справедливо куплені чи не справедливо? Так, тільки 0,75. От їх і давайте, а не півтора гектара і не... Так, я тобі гарантую, що решта землі не буде виділена оцих 0,75 га, які є куплені чесно, як ти кажеш, так, за аукціонами. Тобто вони куплені за 6 мільйонів. Але це промзона. Промзона, так. Так. Це, оцих 0,75. Ви продали 0,75 промзони. Будуйте там виробництво. Так. А в чому погано, що промзони? В чому погано, що промзони будуть в центральній частині міста? Ви маєте показувати приклад. Так. Ти через півмісяця, через місяць скажеш, що це правильно? Ні. Скажеш? Ні. Скажеш так? Так. Скажеш? Звільнишся з роботи, якщо ти маєш на увазі, що ти підеш до Бахмутюка, то я звільнюся з роботи. Але я ніколи такими речами не займаюся. Жодної землі, окрім 0,72 га, вони не отримають, якщо не буде законної процедури, аукціону і цього. Все буде в межах чинного законодавства. Тобто на тих 0,8 теж буде аукціон? Так. На приміщення чи що, вони мусять щось, ну, якби це. Говорить про громадське слухання. Процедура порушена, це рішення незаконне. Не було ні одного громадських слухання. Але я проведу громадські слухання. Але це рішення треба анулювати і виносити ще раз. В судовому порядку. Будемо це робити теж. Компанію не треба, робіть по закону, ніхто не має. Нема, ніколи до мене об'єднується, готова зверталася, до мене ніхто ніколи не підходив. Я сьогодні, я підтверджую, по цьому складу, зверталася інша сторона, проплачена. А ви прес-секретар Зарізького? Ні, я не про Зарізького, я взагалі про всіх говорю, про всю цю кампанію і так далі. Що зараз відбувається? Я розумію, що зараз я вам скажу, що відбувається, тому що є певний між собою, між деякими будівельниками.
І вони розуміють, що якщо буде нових 20 чи 30 будинків, зразу ціна на житло падає, а їм це не вигідно. Їм просто не вигідно. І вони починають підігрівати різні групи впливу і маніпулювати думкою людей. Добре, та сама Харчо Смакова, вони мають, це є їхня земля, Там зараз розвалюхи. То чому зараз не побудувати, зараз там нормальні, зробити квартал типу Калинової Слободи? Чому це не зробити? І дійсно побудувати 20-30 будинків, винести промислові зони. Ніхто ж не будує ні в скверах, ні на березі, ніхто не будує на дитячих майданчиках. А навпаки, в цьому кварталі розроблений і дитячий садочок розроблений, і розроблені зелені зони, і розроблені дитячі майданчики. Але ні, це комусь не вигідно. Ставте питання, кому? Ставтесь, аналізуйте. Хто курів, хто будує свічки окремо десь в місті? І не виграє. Та машини не будуть заїжджати з цього боку, а будуть тільки з промзони заїжджати. Тобто, там буде все зроблено ідеально. І дякую вам. Я дякую вам, тому що ви заставили це зробити ідеально. І контроль ваш. Він заставить це ідеально зробити. От в цьому є плюс. Але це не є незаконним. Це незаконно, тому що порушена процедура. Ну, ще раз кажу, немає громадських судів. Ще раз кажу, що по землі є питання, я тобі сказав по землі. І по землі 0,75 віддали. Не віддали ще нікому. Я ще раз підніму тут. Може вже ці мантри треба припиняти? Це звинувачення, неправдиві звинувачення. Ну скільки можна слухати неправдиві звинувачення? Руслане Романовичу, є зауваження юридичного характеру, є судові інстанції, є правоохоронні органи. Чого, перепрошую, тут хтось повинен компостувати мізки без перестанку неправдивими звинуваченнями? Неправдивими. Навіщо засоби масової інформації беруть собі на озброєння дезінформувати людей? Ви працюєте в цьому кабінеті? Я депутат міської ради. Що треба? В цьому кабінеті ви працюєте? Я не працюю в цьому кабінеті. Що за запитання? Що за запитання, я питаюся? Ні, Петро учасник бойових дій. Чого він не провокує? Не провокуйте. Я вам кажу, що... Що ти хочеш довідатись? Петро. Якщо вам не подобається... Шановний, Петро знає, що прекрасно знає, в цьому кабінеті працює міський голова. Ну то прийшли до міського голова. Ти що нинішній чи що? Не знаєш, що тут працює в цьому кабінеті? Що ви мені такаєте? Ну бо прийшли говорити з міським головою. Що, дякую. Якщо нема питань, дякую.